Доброго дня, ми з України. Друзі, сьогодні дуже багато аграріїв пишуть нам, дзвонять, що вони хвилюються через те, що підсох верхній шар на посівах озимої пшениці. Ну, менше на озимому ріпаку, він там трішечки закритий, все-таки влаги більше. Але на зріджених посівах, особливо верхній шар, десь сантиметр підсох, а доброго ще не внесли. І що необхідно робити для того, щоб не втрачався азот, через те, що ми знаємо, що якась частина азоту все рівно буде втрачатися, там, десь 10-20%. Тому наша порада, друзі, на посівах, які мають зверху сухий шар ґрунту, вносьте доброго на вечір. Якщо у вас невеликі площі, там 10 гектар, 20, 50, ви розкидачом і у вас селітра чи кармамід внесли ту норму, яку ви запропонували вечором, вночі волога обов'язково підтягнеться через те, що ще приморозки. Ще ви, коли вийдете вранці рано, зайти буде важко, а вечором легше. І тому от, підживлюйте вашу пшеницю вечором, вночі підтягнеться волога, на ранок ви вже не побачите ваших добрив. Оце така проста рекомендація для вас. Друзі, бережіть кожну рослинку озимої пшениці. Через те, що це з неї буде колосок, а в колоску буде 40-50 зернин. А 40-50 зернин – це вже врожай. І тому обстежте ще раз посіви. Сьогодні необхідно думати за забезпечення держави продовольчим зерном, для того, щоб ми мали дійсно хліб і продукти харчування. Сьогодні з вами наша команда «Артфілс» і Олексій Сергієнко. Будьте з нами, підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші лайки, тисніть на колокольчик. Україна найкраща! Слава Україні!